31 березня на території будинку Милосердя відбувся черговий благодійний захід «Принесіть, якщо можете, візьміть, якщо потребуєте» по наданню допомоги багатодітним сім'ям, малозабезпеченим громадянам, особам похилого віку, особам з інвалідністю та внутрішньо переміщеним сім'ям. Ми переселенці з Луганської області, город Лисичанськ. В даний момент, в течение года, находимся в городе Умани, проживаем на съемном жилье. Когда мы сюда приехали, в город Умань, мы обратились в соцзащиту. Нас очень хорошо встретили в соцзащите, начали помогать нам, предлагать всякую помощь. Девочки хорошие, приветливые. В данный момент проводятся акции для переселенцев, помощь для переселенцев. Очень хорошие акции. Здесь дают продуктовые наборы, консервацию. Люди переселенцам помогают, чем могут. Приносят вещи сюда. Можно очень хороших тут вещей выбрать. Нам очень нравятся девочки, которые здесь проводят акции, трудолюбивые, приветливые, встречают очень хорошо переселенцев и всех местных жителей. Нам очень нравится, мы довольны, что проводятся такие акции. Мы хотим еще поблагодарить местные власти за то, что они проводят такие акции. И очень большое им огромное спасибо. Всем большое огромное спасибо уманчанам города Умани. Благодійну акцію з надання допомоги людям, які потребують особливої уваги, проводить Управління праці та соціального захисту населення при підтримці Уманської міської ради та міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста. У ході акції було надано допомогу малозабезпеченим громадянам, роздано продукти харчування, одяг та взуття. Шановні добродії, благодійна акція, яку проводить Управління праці соцзахисту населення, Уманська міськрайонна організація Червоного Хреста, за підтримки міського голови, міської влади, об'єднує навколо себе, навколо цієї акції, всі більше людей. Ми намагаємось допомогти тим, хто найбільше потребує спільної уваги продуктами, взуттям, одягом, іншими побутовими товарами. Крім того, що надходить певна якась цільова міжнародна гуманітарна допомога по лінії Червоного Хреста із місцевими осередками благодійними, соціальним захистом, ми намагаємося проводити такі акції двічі на місяць для того, щоб в міру вашої підтримки, вашої уваги, вашої доброзичливості допомагати людям, які потребують спільної допомоги. Долучайтеся кожні два тижні. Вулиця Республіканська, 1, територія будинку Милосердя. До зустрічі на благодійних акціях.